Всім привіт, добрий день. Дивіться, цей ролик буде про те, як я хочу зробити машину. Як я буду намагатися зробити свою машину, бо я, без неї я не можу. Я скучаю, як вона їде, я злеся роблю. Та стоїть, тут погниє. Нам треба її зробити, щоб їздити, поки карантин, бо ми собі каталися. А якщо ви це відео бачите, значить я її зробив, значить вона катається. Ну якщо ви не бачите це відео, значить то логічно, коротше. Так що погнали робити. Так, це колесо забираємо там, де воно має по суті бути. Що ти все знаєш, хоч на Порше ти їздиш, та ніфіга ти не знаєш сніжинку, і не кажи нікому, то запаска, якщо чо. І ще всі їдуть додому. Блін, ще й пісня така, знаєте, так, по суті, отут має бути. Але нам його треба витягнути, бо машина не їде. Для початку ми зняли мотор з коробкою передач. Коробку передач від'єднали від мотора і побачили поломку. Пройшло 2 дня, ми шукали тим часом запчастину до мотора. І знайшли. І оця запчастина під назвою колінвал. Оце якраз ми перевозили його таким способом. І тут така проблема. Ця запчастина нам не підходить і потрібно брати цілий мотор. І дістали ми новий мотор, нове серце і почали його заложувати. Це відеоблог. І це відеоблог. Це якраз відео до того, як ми робимо машину. І ми, як бачите, виходить, ми зробили. Де ти пішов, де ти поїхав? Але в мене люк подзвонить. А, так, це відеоблог. Василь Пайків перевіряє мою машину. Василь, скажи, підписувався на мій канал. Не підписувалися, на мій вилися підписували. Такий бардак, але не що машинка їде. О, їдь туди, ти там розвернешся. Все. Василь, який крутий поворот! Ми то всі перевертаємо. Газуй, все, загала. Палки! Юра, які в мене руки. Так як ви зрозуміли, машину ми зробили. Зробили ми її, але ще є трошки там проблем. Але по суті вона вже їде. І все.